Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 грудня, понеділка. Далі у випуску. Футбольний центр «Барса» стане офіційним представництвом іспанської «Барселони». Комунальне підприємство міського водоканалу очолив Анатолій Сагач. Торгівельні центри чи ринки? Володимир Биков про архітектурну політику міста. Футбольний центр «Барса», де майже 1000 дітей опановує ази найпопулярнішої в світі спортивної гри, стане офіційним представництвом ФК «Барселона» на початку наступного року. Офіційне підтвердження намірів футбольних функціонерів сумчани отримали тиждень тому. Це говорить заступник глави адміністрації президента України Юрій Чмирь. Значно наблизить юних футболістів до мрії про великий спорт. Ви вже не борсят, а будете в январі офіційно тренуватися на представницькій території футбольного клубу «Барселона». Всі стандарти футбольного клубу «Барселона», всі найкращі традиції і тренерів, і ігроків, і психологів, і підготовка фізична маленьких дітей буде найкраще, це все в сумах. У 2013 році освітня галузь спрацювала успішно. У цьому 23 грудня на сесії обласної ради переконала депутатів головна освітянка Сумщини. За її словами, головне досягнення – найбільше в Україні охоплення дітей позашкільною освітою. Про успіхи доповідав також керівник іншої галузі – агропромислової. Начальник обласного управління освіти розповіла, цього року навіть за умови економії бюджетних коштів були виконані усі заплановані заходи. Найбільше досягнення в дошкільній освіті – створено більше 1500 додаткових місць. У напрямку загальносередньої освіти Інеса Пісоцька відмітила впровадження сучасних інформаційних технологій, а також забезпечення якісного підвозу учнів до шкіл. Що стосується професійно-технічної освіти, там поліпшився кадровий потенціал, а також частково оновилася матеріально-технічна база. Освіта Сумщини продовжує системне перезавантаження у напрямку модернізації і підвищення якості знань учнів. І зробити це ми зможемо найкоротший термін за дієвої підтримки органів місцевого самоврядування, соціально відповідального бізнесу, депутатів усіх рівнів. Депутати обласної ради в цілому схвалили результати роботи освітньої галузі. Деякі з них поцікавилися тим, якої підтримки очікують освітяни від обласної ради. Доповідь змістовна. Ви чудово володієте ситуацією. Назвіть хоч би три найголовніші проблемні питання, над якими ми мусимо вам допомагати працювати. Представники освіти вкотре наголошують на необхідності збільшення фінансування. Приходячи зараз до такої відповідальної години, коли ми думатимемо про бюджет, подбаємо про те, що освіта вимагає фінансових вкладень, а тоді можна запитувати серйозний результат. Звітував перед депутатами і керівник департаменту агропромислового розвитку. Володимир Івченко повідомив, що в сільське господарство надходить все більше інвестицій. На сьогоднішній день залучено 860 мільйонів гривень. Крім того, агробізнес склав 27 мільйонів у розвиток сільських територій. Після цього прокурор області Руслан Білакінь проінформував обласну раду щодо стану законності в регіоні. За його словами, Сумщина стабільно зберігає один з найменших рівнів злочинності в державі. Наостанок народні обранці розглянули низку майнових та кадрових питань і затвердили план дій облради на наступний рік. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Лікарі без грошей. Не всі медичні працівники міста отримали грудневий аванс. Причина вже звична. Казначейські негаразди. Це та інше сьогодні обговорювали на апаратній нараді при міському голові. За минулий тиждень Держказначейство провело лише 50 тисяч гривень для міських закладів охорони здоров'я. Загалом медикам Сум держава завинила понад 2,5 мільйони зарплати. За минулий тиждень отримала заробітну плату лише один лікувальний заклад. Геннадій Мінаєв радить вирішувати бюджетну проблему за прикладом управління освіти. Беріть кувалду, я не знаю там, що, і коноплі на Троїцьку, там же сідайте і проводьте всі, незважаючи на їхні регламенти, ліміти, заробітну плату проводьте по сфері охорони здоров'я, як цим займалися Данильченко в п'ятницю. Потурбувалися в мерії і про підготовку міста до новорічних та різдвяних свят. Особлива увага до оздоблення фасадів будівель. В цьому році з'явилися
об'єкти, які оздоблені цим освітленням дуже гарно. І коли їдеш, то зразу цей об'єкт бачиш. По вулиці Харківській, я не буду там, Столичний там, або Гламур і так далі. Є багато підприємців, які з душою, любов'ю і ізюмінкою підійшли до цього питання. Таких підприємців у мерії відзначать, проте їх одиниці. Більшість бізнесменів прохання мерії котрий рік поспіль ігнорують. Їм обіцяють аналогічне ставлення при зверненнях до виконкому. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Комунальне підприємство «Міськводоканал» отримало нового директора. На зміну Василю Гурі, який очолював підприємство з 2006 року, прийшов депутат міськради Анатолій Сагач. Новоспечений директор «Міськводоканалу» має дві вищі освіти. З 2002 року займався підприємницькою діяльністю, очолював будівельну компанію «Номак Інвест». З 2010-го Анатолій Сагач – депутат міської ради, фракція «Батьківщина». Очолює постійну депутатську комісію з питань архітектури, будівництва та земельних відносин. Торгівельні центри у Сумах розростаються, поглинаючи базари, тротуари та проїзди. Чи витіснять вони ринки і на що спрямована архітектурна політика міста, дізнавались наші журналісти. Цей ринок таки перемістили на другий поверх універмагу. А на місці 80 торговельних місць побудували близько 30 кіосків та парковку. Відтоді пан Вадим безробітний. Він один із тих, хто не погодився на нові умови праці. Коли тут місце стандартне, тобто не тендерне, коштувало 900 гривень за 4 метри, та воно стало коштувати вже 1200 гривень. І знову ж таки на новому, не напрацьованому місці. На харківському ринку ситуація також напружена. Підприємці кажуть, його скоро знесуть. Натомість збудують новий торговельний центр. Запевняють, новобудова щастя не принесе, адже під землею тече річка і будівля може рухнути. Відтак готові платити місту за цю землю, оренду та за власні кошти облаштувати малі архітектурні конструкції. Щоб ми тягнули цю орендну плату, щоб це не була золота земля. Ті, хто працюють на ринках, говорять, якби їхні торгові місця відібрали, у супермаркети працювати не пішли б. Там аренда большая и условия. А кто с этими с фруктами, там же это, ну, это масштабы там совсем другие. Ну, квадрат там начинает скольки, по-моему, 400 гривен минимум. Головний архітектор міста запевняє, зміни у торгівлі чекають на вулиці Черепіна, Ковпака та автомобільний ринок. Малі архітектурні споруди з'єднають у торговельні центри, аби ті займали територію комплексними групами. А найближчим часом буде зданий новий торговий центр у районі нашого центрального ринку, коли жорстко поставлена тема вулиця ближайшої набережної ріки Стрілки, і у нас Лугова має освободитися від хаотичної торгівлі, яку ми зараз бачимо, ніяк не украшаючи центральну частину міста, то, взагалі, заставить людей теж поискати більш локальні місця іменно непосередньо в районах. Володимир Биков додає, майбутнє за сучасними торговельними точками. Я не боюсь того, що зайдуть серйозні інвестори, які можуть побудувати ще один або два торгових центри крупних, а я думаю, вони можуть з'явитися у нас в районі Курського мікрорайону. Там має бути, тому що той курський ринок, він практично во всіх сьогодні нарушення градостроїтельних, якщо там треба порожу цивілізовану торговлю робити. Містяни кажуть, ринки потрібні, однак думки щодо того, де ж купувати все необхідне для життя, розділилися. Я жінка вже, ну як сказати, не молода, і чого-то я супермаркет, і взагалі. Для мене краще на ринки, без проблем. Я прийшла, я знаю, де що купити, в якій палатці, де що. І там скуповуємося. У бабушек на ринки, а то, що не у бабушек, в супермаркеті. А де більше подобається? У бабушек подобається, звісно. Ну, тому що у них домашні, без упаковки. І бабушки подобаються нам теж. Втім, і ринках, і в торгівельних центрах керуються принципом. Все найкраще покупцеві, тож вибір лише за сумчанами. Оксана Цибуля, Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Веселі конкурси, хороводи та Дід Мороз. Аби привітати маленьких сумчан із Новим роком, комунальне підприємство «Суможитло» влаштувало справжнє свято із ялинкою та подарунками. На одному із таких дитячих ранків побувала і наша знімальна група.
Вже за мить ці шматочки паперу перетворяться на чарівні сніжинки та інші новорічні атрибути. Все, що потрібно для творчості – трішки фантазії та яскравих фарб. Малечі, що зібралися на свята, показують, як можна власноруч прикрасити ялинку. Давай ми дорисуємо Деда Мороза, зробимо його красивим і сказочним. У тебе вийде Новий рік, ти зробила своїми руками. Хорошо? Да. Давай. Тепер у тебе є новогодні руки, да? Активно долучається до творчого завдання і наймолодші. Зробити свято кольоровим у них виходить. Щоправда, не без допомоги батьків. Давай, макай. Така красива йолочка, да? Дід Мороз подарок даст Вовочці, да? Давай в это. Вот так, зелененька ёлочка. Очень довольны, конечно, что ну, создают такое для деток, такую радость. Мы еще в садик не ходим, и это для нас, это, можно сказать, первый утренник, на котором мы побывали. Большое спасибо создателям. Яскраві гірлянди, Дід Мороз та ялинки. Свої перші новорічні прикраси дітлахи вимальовують ретельно. Я нарисувала сніжинку різноцвітною, вона у мене вийшла синьою, жовтою і красною. Я її подарю родителям. Я зробила ёлочку, сніговика і Дід Мороза. Весело, дітки відпочивають хорошо, родителі теж відпочивають разом з дітьми. Якби хороший праздник. Как раз и творчество детское может проявиться здесь. Ну и мамы поучаствуют, как бы тоже вспомнят детство. С красками познакомилась, правда, руки все в краске, заново, вернее, познакомилась. Вот, раскрашивали. Ну, клеить помогала тоже. Те, що діти зробили власними руками, тепер має оцінити найголовніший зимовий чарівник. На його появу малеча чекає із нетерпінням. Аби справити враження на Діда Мороза, варто докласти зусиль. В першу чергу подарунки отримують ті, хто не боїться вголос заявити про свої таланти. Пишу на дітя, долочка. Пишу, а надо ся. Зимой, летом. Летом, зимой. Строй. Молодец. Здравствуй, свято новое. Святого достигла жизнь. Молодець какой. Дедушка Мороз, тебе понравилось? Конечно, понравилось. Держи. Не обійшлося і без справжніх зимових розваг. Очень приятно, что для деток делают такие праздники. Ну, я думаю, деткам очень понравилось. Аби влаштувати свято, говорять комунальники, насправді багато й не потрібно. Головне – мати бажання подарувати радість, аби кожна дитина відчула любов і турботу дорослих. Силами працівників нашого підприємства ми вирішили устроити праздники для дітей на кожному сервісному центрі, тобто охватити всі райони. Для цього, прежде всего, ми зібрали дітей. И с помощью подручного материала своей какой-то смекалки устроили детям праздник. Я думаю, что они нам будут благодарны. Наступного разу працівники КП «Суможитло» порадують малечу вже під час новорічних канікул. Тоді, якщо дозволить погода, влаштують масштабне свято просто неба. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега. До зустрічі!